Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Я вітаю вас у Києві 12 дня, і ми відкриваємо новий слот в марафоні від каналів ICTV та СТБ в нашому об'єктиві «Війна. День 525». Ще одна неспокійна ніч. За останню ніч росіяни атакували Україну шахедами одразу з трьох напрямків – Курська, Приморсько-Ахтарська та Криму. Наші повітряні сили збили 23 ворожі безпілотники. З них 10 цілей противник скерував на столицю, але всіх їх знищено. Однак уламки впали в трьох районах Києва. У Солом'янському пошкоджений фасад адміністративної будівлі з 9 по 11 поверх. Постраждалих, на щастя, немає. Поруч у магазині вибило всі вікна. В інших районах понівечена дорога, повідомила Київська міська військова адміністрація. Нині на місці прибирають наслідки. Вилетіли склопакети, залишилося тільки два. Всередині магазину був пошкоджений деякий товар з вітрин, з прилавок. Зараз займаємося прибиранням, зачисткою склопакетів. Всі цілі, слава Богу. Вибух був такої сили, що у нас саме ніякі вікна не повилітали, але у моїх знайомих повилітали всі вікна. Наслідки є і на Київщині. У Бучанському районі уламки впали на приватний житловий будинок. Там виникла пожежа, але її вчасно загасили. Загиблих і постраждалих немає, пошкоджено ще гараж і автомобіль. В іншому населеному пункті уламками побило дах магазину. В Київській ОВА власникам обіцяють допомогти. Вночі ворог атакував і південь країни. Росіяни вкотре вдарили по критичній інфраструктурі Одеської області, цього разу безпілотниками. Дрони «Камікадзе» окупанти випустили з Азовського моря і через Чорне, вдарили по портових і промислових об'єктах півдня Одеського регіону. Внаслідок атаки виникли пожежі, пошкоджено елеватор. На місці досі працюють рятувальники. Інформація щодо постраждалих та результати бойової роботи уточнюється. Нічні обстріли прокоментував президент Володимир Зеленський. Наголосив, світ має реагувати. Україна захищається на максимумі своїх сил. Оперативні служби ефективно спрацювали. Але коли мішенню є цивільні порти, коли терористи свідомо руйнують навіть елеватори, це загроза всім і на всіх континентах. Росія посилила обстріли України. Цей терор треба зупинити, заявили в Єврокомісії. За словами речниці зовнішньополітичної служби ЄС, країна-агресор інтенсивно атакує житлові будинки в Україні. Цей терор слід зупинити. Згадують російські обстріли Дніпра, Сум, Кривого Рогу, Херсона, Харкова, Одеси та інших українських міст. Причетні до воєнних злочинів будуть притягнуті до відповідальності, наголосили в Єврокомісії. На Бахмутському напрямку наші захисники вибили росіян з позицій у районі села Андріївка. Окупанти безуспішно намагались відновити втрачене положення і неподалік Кліщіївки та Курдюмівки. Важкі бої тривають. За даними Генерального штабу, впродовж минулої доби загалом відбулося понад 4 десятки бойових зіткнень. Росіяни завдали один ракетний і 75 авіаційних ударів та здійснили майже 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських оборонців та прифронтових містах. Крім успішних дій, ЗСУ на околицях Бахмута були відбиті всі ворожі штурми і на інших ділянках фронту в Донецькій області. На Сумщині під ворожим вогнем опинилося мінімум 25 населених пунктів. На Запоріжжі ворог намагається робити все, аби не допустити подальшого просування українських військ. На Херсонщині поливає прифронтові населені пункти з артилерії. Втім, незважаючи на пручання ворога, наші воїни продовжують наступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. За минулу добу українська авіація завдала 8 ударів по районах скупчення особового складу та військової техніки противника. Влучили по командному пункту і зенітно-ракетному комплексу росіян. Також знищили 14 артустановок, 4 станції радіоелектронної боротьби, 4 пункти управління, 6 засобів ворожої протиповітряної оборони і 3 райони зосередження особового складу і склад боєприпасів. Воїни 21-ї окремої механізованої бригади показали шведську бойову машину піхоти CV-90. Вона помічена у прикритті піхотинців на передовій, по укріпленнях яких відпрацьовують російські танки. А ще один із батальйонів 21-ї бригади дуже потребує дронів.
На своїх екранах ви побачите реквізити для збору. Від імені бійців та наших воєнкорів просимо долучитися посильним внеском. Ви, мабуть, часто чули фразу, що дрони – це очі цієї війни. І сьогодні ми маємо рідкісну можливість вам це показати наочно. Ми в командно-спостережному пункті, і саме сюди, на цей монітор, виводиться картинка. І тут командири бачать все, що відбувається у ворога, і можуть оперативно ухвалити рішення. Командир одного із підрозділів 21-ї бригади, яка тримає свій фронт на Лиманському напрямку, стежить за монітором в режимі онлайн. Оператори БПЛА проглядають посадки. Де противник поставив якісь вогневі точки, де противник пересувається. Ось бачите, ми зараз бачимо, як противник їде на машині. Якби дронів було більше, вони б не тільки в розвідку літали, а ще й скидали б на росіян вибухівку, говорить командир. Це ризиковано для «Мавіка», бо він має низько опуститися. Зате для воїнів – безпечніше. Нащо втрачати людей, якщо можна з кидами роботати? Лиманський напрямок танконебезпечний, розповідає Ігор. Днями два нових російських Т-90 виїхали прямою наводкою і почали розбирати позиції піхоти. Дерева почали викорчовувати. І чим ти зупиниш з РПГ танка? Ні. Проти танкових засобів, коли йдуть перепади висот, ти нічого не можеш працювати нічим. Для вогневої підтримки своєї піхоти підрозділ має шведські БМП CV-90. Такі стоять на озброєнні країн НАТО. Я стріляв з БМП першого, з БМП другого. Це як мерседес запорожця. Командир БМП передусім показує комфортний салон. Двері тяжкі. Усередині простору відкидні стільці кріпляться до стінки, не торкаючись підлоги. Вона бере на себе удар, якщо машина наїздить на міну. Люки відкриваються, закриваються. Тут два листа броні. Відстрілялися і знову закрили люки. Шведська бойова машина піхоти у півтора рази важча, ніж радянська, бо має тришаровий захист. Найбільше, що тут вражає, це турбота про людей. Якщо радянські БМП – це, ну як би чесно казати, це недорога техніка для недорогого екіпажу. Тут зовсім все по-іншому, тут дійсно дорога техніка, але найбільш дороге, що в неї є, це люди. CV-90 може працювати вночі, її не видно в тепловізор. Зверху наліплена система захисту «Барракуда». Попри вагу, прохідна, маневрена, плавна і, що важливо, тиха. Ті, хто чув, як заводиться танк Т-72 або БМП, вони знають, що в радіусі 5 кілометрів всі про це знають. Тут ця машина може скритно завестися, скритно поїхати, і за 200 метрів вже взагалі не чути. Українські екіпажі пройшли навчання в Європі. Швеція раніше заявляла, що передасть нашому війську півсотні таких БМП. За місяць бойової роботи на українському сході вони себе добре проявили. Із Лиманського напрямку Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти СІТІВІ, єдині новини. У Кривому Розі комунальники продовжують прибирати наслідки російського ракетного удару по дев'ятиповерхівці і коледжу, якого завдали російські терористи в понеділок зранку. Біля будинку місцеві жителі створили меморіал і несуть квіти. Ну а жителі тим часом намагаються забрати хоч якісь вцілілі речі зі своїх побитих квартир. Також продовжує працювати штаб із фіксації пошкоджень та видачі будівельних матеріалів. Уже прийняли 570 заяв, з них оформили 51 акт щодо пошкодженого майна. Дві родини звернулися до органів місцевого самоврядування по допомогу в розселенні, зокрема, одна родина переселенців. Проводиться експертиза щодо можливої подальшої якої частини, більшої чи меншої, щоб люди повернулися до житла. Також ДСНС вчора відпрацювали, дали можливість людям зайти до тих квартир, які в аварійному стані, забрати свої цінні речі і всі необхідні документи. Зараз у медичному закладі залишається 11 пацієнтів віком від 25 до 60 років. У них вибухові травми, поранення уламками скла, бетонних конструкцій, металу, а також легкі черепно-мозкові травми. Всі вони середньої тяжкості. Так, дійсно, було три в тяжкому стані. З вчорашнього дня от з ними працює психолог, намагається їм допомогти.
Росія не зацікавлена в дипломатії. Так Сполучені Штати прокоментували, чому країну-агресора не запросили на переговори до Саудівської Аравії щодо миру в Україні. Зокрема, речник Держдепартаменту США Меттью Міллер зазначив, цитую, саме президент України Зеленський відкритий для справжньої дипломатії з Росією. На жаль, ми бачили, що від самого початку цих зусиль, а реально навіть до початку цієї війни, Росія ніколи не хотіла брати участь у справжній дипломатії, заявив Міллер. Нагадаю, 5-6 серпня в Саудівській Аравії пройдуть консультації щодо мирного врегулювання війни в Україні. На подію з'їдуться представники понад 30 країн світу, серед них наші західні союзники. Ну, а Польща поінформувала НАТО про заліт двох білоруських гелікоптерів у її повітряний простір, а також викликає до Міністерства закордонних справ повіреного у справах Білорусі для пояснень. Тим часом на білоруську територію напередодні зайшла ще одна, уже 14-та колона вагнерівців. Захід і, зокрема, Сполучені Штати реагують поки на словах. Напруга між Білоруссю та Заходом через провокації на кордоні з Польщею загострюється. Захід реагує, та поки це переважно застороги. Сполучені Штати в ООН висловилися щодо поступового збільшення кількості бойовиків угруповання «Вагнер» на території Білорусі та погрози піти походом на Польщу. Американські дипломати нагадують про зловмисну діяльність вагнерівців в Африці і наголошують, що вони діють під протекторатом російської влади. Ця група, що діє за вказівкою російського уряду, становить загрозу для всіх нас. І ми маємо забезпечити, щоб усі зрозуміли, будь-які атаки групи «Вагнер» будуть розглядатися як напади з боку російської влади. А речник Пентагона відреагував на інцидент, коли напередодні два військових гелікоптери з Білорусі порушили повітряний простір Польщі. Втім, нічого конкретного та рішучого він не заявив. Ми продовжимо дуже серйозно ставитися до безпеки НАТО і співпрацювати з нашими союзниками, щоб гарантувати безпеку кожного квадратного дюйма Альянсу. Білоруські Міноборони відхрещуються у кремлівській манері. Заявило, ніби порушення польського простору не було, а Варшава твердить про зворотнє для того, щоб виправдати нарощування військових сил і засобів біля білоруського кордону. Часткову позицію офіційного Мінська підтримала і відома опозиційна до Лукашенка моніторингова група «Білоруський Гаюн». Пишуть, що вертольоти таки побували на території Польщі, але зробили це начебто випадково, охороняючи Олександра Лукашенка, який перебуває в резиденції, розташованій за 7,5 кілометрів від польського кордону. Оксана Лотоцька, Факти, ACTV, єдині новини. О 12:30 наш свіжий інформаційний випуск. Ну, а Яна Брензе вже готова представити свого першого гостя із розмовної студії. Вітаю, Яно.